Вітаю вас сьогодні у програмі «Цікаві люди». Ближче познайомимося із гостею з Івано-Франківська, пані Ольгою Терешкун. Пані Ольга є очільниця Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України. Про українське кіно і про те, чим живе сьогодні спілка, ну, власне, і поговоримо. Вітаю вас, пані Ольго, в нашій студії. Дякую за те, що знайшли цих півгодинки часу, щоб більше розповісти про те, чим живе сьогодні наш Івано-Франківський осередок спілки кінематографістів, скільки є членів цього осередку, чи знімають вони кіно, і, власне, про ті проекти, над якими ви зараз працюєте. Отже, кілька слів про спілку. Не так давно відійшов у вічність її багаторічний очільник і засновник Юліан Яковина, і вам довелося переймати його справу. Я так розумію, що ви були його заступницею. Власне, цю роботу, яку ви проводили і проводите зараз, хто долучається, скільки членів спілки, чим вони займаються? Дуже дякую за запрошення. Сьогодні в такі непрості часи збройної агресії Російської Федерації, в непрості часи, скажімо так, процвітання української культури. Я вважаю, що, незважаючи на такий складний час, українська культура все ж таки процвітає. Ось. І що стосується кінематографу, то важливо пам'ятати те, що Івано-Франківський осередок Національної спілки кінематографістів України провадить вже 27-й рік і пропагує, зберігає і відтворює кінематографічне життя не тільки нашого Прикарпаття, а я вважаю і в якомусь рахунку західного регіону. Сьогодні в такі пропам'ятні дні ми, звичайно, згадуємо всіх наших і засновників, і фундаторів, оскільки розпочинав свою роботу Івано-Франківський осередок Національної спілки, тоді ще спілки кінематографістів України, далекого 1997 року, коли 15 листопада було звернення до нашого фундатора Юліана Яковини про те, що з пропозицією зорганізувати осередок, спілку професійних, відданих кінематографічній справі режисерів, документалістів, операторів, особистостей, котрі творять і живуть світом кіномистецтва. І саме листопадовий місяць – це той місяць, який і бере початок заснування нашого осередку. Звичайно, хочеться також згадати про наших засновників. Ну, звичайно, фундатор був Юліан Яковина, який протягом 27 років провадив нашу роботу. Але і на зорі заснування нашого осередку це були такі відомі люди, як Сергій Романюк, це головний редактор телебачення «Галичина» Володимир Кукуруза. Сьогодні, слава Богу, в доброму здоров'ї Ігор Слежук, оператор кінохроніки нашої. Це такий Кукуруза, очевидно, був головний режисер, так? Головний режисер, так. Угу. І оця така невеличка когорта першозасновників. Угу. Тобто вони фактично починали, утворили, так, разом? Угу. Наш Івано-Франківський осередок. Пізніше, звичайно, долучалися інші кінематографісти. Не можемо не згадати великий, просто величезний вклад в кінематограф, документальний кінематограф нашого краю, земляка вашого, це Василь Нагірний, котрий дуже багато років провадив документальні кінопроекти. Так, їх звичайно понад 300, тут уже я скажу так. Тобто ми всі їх зберігаємо, і це та спадщина, яка, от, власне, вона вічна. Так? Тобто це ті речі, які завжди будуть актуальні. Так, Василь Нагірний залишив неоцінений слід в кіномистецтві, я вважаю, не тільки регіону, але й всієї України, оскільки його проекти такі, як «Місто кола, спадок предків», «Червоної Русі підкова вирішу, золота», так. «Світлини Коломийської родини», також «Історія однієї вулиці», вона називалась «Портрет». Тобто там було кілька таких великих циклів, найбільші, власне, це «Місто кола, спадок предків», «Червоної Русі підкова золота», це там понад 100 програм кожен цикл має, і, кажу, ми ними пишаємось реально. Це, по них можна вивчати історію краю, зрештою.
І, звичайно, що не можна не згадати наші такі, знаєте, напрямки роботи Івано-Франківського осередку, оскільки ми не тільки маємо напрямок документалістики, так, документального кіно, це є і дослідження, це є і кінодраматургія, це є і ігрове кіно. Не можемо тут не згадати, що стосується ігрового кіно нашого члена осередку, члена Національної спілки кінематографістів України, кінорежисера, вихованця Юліана Яковини, Мар'яна Бушана. Нещодавно, ми знаємо, номінувався Оскарівським комітетом навіть його фільм, ігровий фільм «Снайпер. Білий ворон». Ми також не можемо не згадати про кінодраматургійні напрямки нашої роботи. Це вийшло і світ побачили друком два підручники сценарної майстерності пані Марії Вайно. Ось, і знаємо, що осередок поповнюється і новими членами Національної спілки. До нас долучаються і оператори, і сценаристи, і актори, актори, і митці, які працюють у сфері анімації. Угу. Ось. І важливо, що 2024 рік, це якраз він був такий, знаєте, дуже багатим на багато ювілейних дат, зокрема і у світі кіномистецтва. Що стосується сторіччя Параджанова, ми знаємо, відзначали в січні місяці. І завдяки нашій такій спільній роботі кіномитців і наших добрих друзів Івано-Франківського осередку «Подружжя довіраків» – це Валерій і Христина Довіраки. Валерій Довірак розробив зображення ювілейної марки, листівки і конверта сторіччя Параджанова, яка вийшла перша в Україні і була вручена в багатьох посольствах, зокрема в Вірменії. Ось. Також ми цього року не можемо не згадати пошанування пам'яті 20-річчя пам'яті нашої видатної уродженки Прикарпаття, актриси театру і кіно, народної артистки України Наталії Наум. 20-річчя з дня смерті? Чи? Так, 20-річчя пам'яті. А розкажіть Наталії кілька слів, щоб люди згадали, що це за актриса. Ну, я зізнаюся, прізвища не знала. От ви розказали, хто вона. І так, звичайно, ми всі її знаємо. Наталія Наум, це, я вважаю, найвидатніша жінка або одна з найвидатніших жінок, що стосується кіно, тому що якщо світ мав Мерлін Монро, так, і бачив Мерлін Монро, то я вважаю, що Наталія Наум – це наша українська Мерлін Монро. Хоча дуже не люблю такі порівняння, але тим не менше, щоб було зрозуміло, наскільки талант, настільки професійне бачення і життя тією професією, горіння справою. І, звичайно, велика фільмографія, де Наталія Наум. Які найвідоміші фільми? Ми точно їх бачили всі. Також бачили, я думаю, всі бачили. Це фільм «За двома зайцями», це Олекса Довбуш, це Наталка Полтавка. І багато інших, кого цікавить, може подивитися в соцмережах, звичайно. Тобто це вже золота класика українського кіно, золота, очевидно. Золота класика, так. Ну, звичайно, що ми маємо розуміти, що Наталія Наум – це був час, коли творці були десь обмежені якимись такими моментами, де ми знаємо, що світ кіно – це, звичайно, був світ пропаганди під час радянської епохи. Так? Так. І, звичайно, що хотів цього чи не хотів артист, він мав якісь певні обмеження. Ось. І от цей прообраз матері, який завжди переслідував Наталію Наум, звичайно, він і наклав якісь такі, знаєте, невидимі моменти, що сприймають її як маму, тому що дуже часто діставалися ролі матері. Але, тим не менше, коли ти дивишся Наталку Полтавку, коли ти перегортаєш і бачиш в пам'яті стрічки Олекса Довбуш або «За двома зайцями» прекрасна Галя, то розумієш, що все ж таки це таке світило кіно, думки, світило професійності Наталії Наум, воно абсолютно не згасає навіть в теперішні дні. Як спілка пошановує її ім'я, власне?
Звичайно, ми цьогоріч це вийшла і світ побачила. Знову ж таки, перша в Україні марка, листівка і конверт, яка не вперше вже нам вдається пошанувати саме кіномитців. Це наш такий всеукраїнський проєкт «Український кінематограф. Спадщина та відродження», де спільно з нашими генеральними партнерами, однією з технологічних компаній Івано-Франківщини, ми намагаємося якраз творити оцю кіноісторію. Я хочу показати нашим глядачам. Власне, тут це є конверт з маркою Наталії Наум і така відкритка, пам'ятна листівка. Так, це якраз про неї і наша студія. Ми вже можемо за кадром отримала це в подарунок. Я показую. Так, от теж маємо такі пам'ятні відзнаки і будемо краще дізнаватися і біографію, і, можливо, передивитися навіть і варто фільми, в яких знімалася наша землячка, яка була родом, як ви казали, з села Велика Мізунь. Старий Мізунь на Рогатинщині, так? Ні, Рожнятівщина. Рожнятівщина, я завжди плутаю ці два райони. Так. Тобто, насправді ми мало про це знаємо, і дійсно дуже важливо піднімати ці прізвища, піднімати історію про них, щоб ми розуміли, що Прикарпаття справді було багато на видатних особистостей, в тому числі і акторів. Точно. А про яких акторів сучасності, от ви можете сказати те, що це наші прикарпатські актори, це наша гордість, і вони достойні бути членами спілок і достойні, власне, займати найвищі, скажімо так, лінійки в якихось там рейтингах? Наша прикарпатська земля і взагалі українська земля, вона надзвичайно багата на... Ми багатогранні, ми талановиті, ми працьовиті, ми професійні. І, звичайно, що є люди, які віддають абсолютно професії, як не все, то майже все. І в теперішньому дні, особливо в теперішні часи війни, ну, звичайно, ми бачимо кінострічки, які несуть таку, знаєте, посил українськості. Є кінострічки, які несуть до глядача, можливо, якийсь затишок. Ось, є різносторонні вектори посилу до глядача. А що стосується наших акторів, ну, звичайно, не можна не відмітити наших провідних акторів. І я думаю, що всі знають і Романа Луцького, і пані Надію, і багатьох-багатьох інших. Ось, не хотілося б когось, знаєте, так особливо вирізняти, тому що я на себе не хочу брати роль когось кінокритика і забирати в когось хліб, так? Але вважаю, що немає малих або великих ролей. Ось. І саме в теперішній час ми живемо в надзвичайно історичний період, де є можливість і, незважаючи на все, є потреба в саме професійних справжніх акторах. І ці можливості відкриваються, оскільки зараз Україну відкривають, вкотре відкривають і на міжнародній арені, і на міжнародних кінофестивалях. І часто самі для себе. І часто самі для себе. Так. Тому Україна зараз – це 130-річчя Довженка. Ми навіть бачимо Олександра Довженка сьогодні. Це фактично інший кут поля зору Довженка як митця, от теперішні часи, коли відкриваються засекречені архіви, коли ми бачимо Довженка, не тільки який працював і творив ту епоху, ми знаємо, під сильним тиском тодішнього Сталіна також і системи, тої тоталітарної системи, яка просто розчавила його долю і трагедію його долі до тепер, що ми можемо тільки осмислювати. Але й ми маємо розуміти про те, що відкриваються ще незвідані сторінки. І от, що важливо відмітити, що от в нас 130-річчя Довженка відбулося кінопоказом спільно з Національною спілкою кінематографістів України, з Довженко-центр в кінотеатрі «Люм'єр» в місті Івано-Франківську. Глядачі мали змогу переглянути фільм «Земля». І супровід Даха Браха, який ми бачимо, іде відеоряд, іде кіноряд, і ти це дивишся, ти осмислюєш абсолютно з позиції теперішнього бачення. Але наскільки велику вагу і ціну в
такому, я вважаю, одному з шедевральних фільмів, має музична експлікація фільму. Тобто музична складова, музика як рушій, вона доповнює, а можливо навіть і основною такою, знаєте, лептою доповнює ту чи іншу кінострічку. Тому, переглядаючи вкотре, ти можеш осмислити весь трагізм тогочасної епохи, кіноепохи, ти можеш осмислити і актуальність теперішнього часу, і зрозуміти, що українське поетичне кіно, течія українського поетичного кіно, які, знаєте, такі перші паростки закладені у фільмі «Земля» Олександром Довженком, а пізніше це розійшлося вже у фільмах Переджанова, Івана Миколайчука і інших наших відомих режисерів. Саме ця українська поетичність, вона формує наше світобачення і ідентичність нашої такої, знаєте, кінематографічного обличчя України в світі. І бажаю, що нам дуже важливо це не розгубити, тому що українська поетичність – це щось є неймовірне, і якого абсолютно немає ні в одній кіношколі в світі. І коли продивляєшся фільм Івана Миколайчука «Вавилон», так, бо відкриваєш ті самі тіні забутих предків Параджанова. Ну, це надзвичайно потужно, і ми цим маємо гордитися, берегти. Це вже вивчають у світі як феномен? Звичайно. Звичайно, це одні з провідних кінокартин, які вивчають, які вивчають найпровідніші кіношколи світові. І саме фільм «Земля» з широкими полями, з полями соняшника, де вперше Довженко звертається до в кінокартині улюднює навіть тих самих тварин, де вони виступають повноцінно як персонажі, де він, незважаючи на всю пропаганду в кінострічці, звертається до таких моментів, як становлення образів природи, становлення абсолютно багатомасштабних, багатокадрових, таких просто колосальних моментів кінозйомки загальної, крупного плану, середнього, загального. Тобто це все операторська, кінорежисерська робота. Це фактично було тим освітленням, де Україна здобувала своє обличчя, кінематографічне обличчя. Угу. Пані Ольго, а на вашу думку, за всі роки незалежності України, який, скажімо так, період був найсприятливішим для українського кіно, для його розвитку, для його становлення вже в нових реаліях? І ви вже згадували про це, що от період війни зараз десь дає нам переосмислення, і фільми зараз інші, так, і вони більш спрямовані на цю тематику, щоб це і зафіксувати, і, скажімо так, вже віддати в історію, щоб всі пам'ятали і діти, і правнуки цю боротьбу, і наших героїв. Ну, от, власне, ці два моменти. Тобто, чи саме зараз, можливо, цей золотий вік кіно, коли ми маємо розуміти, що українське – це важливо, чи він вже минув, чи, можливо, він ще попереду, на вашу думку? Я вважаю, що, ви знаєте, складно робити оцінку в теперішній час теперішнього часу, вибачте за тавтологію, ну, так, тому, я що, розумію. Тому що фактично ми можемо сказати, що була золота епоха Параджанова, Миколайчука, до того ще була золота епоха, а тепер ми можемо говорити зі сторони таких фільмів, як «Поводир», або після таких фільмів, як «Тарас Повернення», або там, наприклад, «Плем'я». Ось. Ви знаєте, це дуже все так відносно, тому що я вважаю, що майбутні покоління, які будуть дивитися на теперішні наші часи, вони також будуть осмислювати нас як, можливо, золотий час, а можливо, час розквіту, тому що це також дало поштовху, ми знаємо, до багатьох кінострічок наш теперішній час. І тому відповісти остаточно на це питання, я все ж таки залишу це для історії. Хто ваш улюблений режисер і який ваш улюблений фільм? Улюблений режисер в мене – це є «Життя». Ніхто краще не керує, як Бог, я розумію. І режисує нашим життям. Тому що, справді, який би не був супер прекрасний режисер,
знаєте, життя воно настільки цікаве, що ти розумієш, що краще його фільму ти не напишеш і не створиш. Тому я бажаю сьогодні, в теперішньому часі, всім мати свій авторський фільм свого життя. І в цьому фільмі, щоб у нас була, звичайно, абсолютна перемога над злом, абсолютність того світлого, того нашого українського ідентичного, яке буде нам вкотре підкреслювати, хто ми є на цій землі, яка ми надзвичайно потужна нація, які першоджерела витоків нашої нації, оскільки багато хто зараз тільки відкриває Україну для себе, зокрема історію українського кінематографу. Тому в цьому часі війни, коли наші хлопці в окопах боронять нашу таку спокійну годину чи сну, чи нашої професійної роботи, я хочу побажати всім натхнення, сили, перемоги і, звичайно, що такої перемоги і на культурному фронті, і на кінематографічному, і на особистому, життєвому, людському. І усього-усього найкращого і усіх гараздів бажаю в сьогоднішньому часі. Дякуємо. І все ж таки про улюблений фільм. Який фільм ви готові дивитися, ну, хоча б не один раз в житті, а раз у рік, наприклад. У мене є такі книги, які я мушу раз в рік перечитати. Та? От вони 10 разів перечитані чи більше. Ну, як у вас з кіно? Кіно для мене, це ви знаєте, надзвичайно така велика глиба, починаючи від філософії, закінчуючи якоюсь документалістикою, так, якщо ми можемо говорити про великі імена кінорежисерів, режисерів, починаючи з японської якоїсь такої частини світу, завершуючи такими прекрасними творами сьогодення нашого відомих режисерів, чи Параджанова «Колір граната», чи, наприклад, Івана Миколайчука «Вавилон», чи, наприклад, Кіри Муратової, так? Є певні осмислення і той самий Довженко, і, звичайно, світові режисери. А українські сучасники хто? Ну, сучасники, ви знаєте, знову ми про сучасність. Зараз кожен творить, і, ну, звичайно, не можна обійти кінокартини, звичайно. Це Олександр Денисенко, це Олесь Санін. Це, власне, я теж задала, то мені його фільми. Ось, тому, звичайно, це титани наші, це ким треба гордитися. Чи, ось, але... чи має держава вкладати в кіно попри все, попри війну зараз? Звичайно, це тільки так, тому що кіноіндустрія, взагалі кіно, воно завжди було в певній мірі, особливо це є надзвичайно потужний вид синтетичного мистецтва, де потрібні надзвичайно великі бюджетні, різні організаційні моменти і фінансова складова тут є чи не найважливішою. Так. Тому, звичайно, щоб зробити якісний продукт, якісне кіно, це, крім професійності, це, звичайно, потрібна і фінансова частина. Але ми знаємо, що відкриваються нові двері моментів, де фінансують не тільки має можливість фінансувати держава, так, але і де ми маємо можливість залучати донорів, де ми маємо можливість засновувати проекти з різними фондами, так, тому я вважаю, що хто стукає, тому завжди відкривається. Тобто, якщо ти хочеш творити, якщо ти маєш якусь певну мету, ти маєш впевнено розуміти, що ти її робиш, і ти твориш, і ти йдеш до своєї мети, ти розумієш всю відповідальність того, за що ти берешся, і виходить справжня творчість, справжня професія, де, звичайно, є здобутки. На Прикарпатті зараз знімається якісне кіно, на вашу думку? Ну, документальне хоча б. Розумієш, тут немає кіностудій. Звичайно, що в нас Прикарпаття і взагалі Західна Україна – це
фактично документалістика, вона була, є і буде. І оскільки в нас історично такий натхненний край, ось сьогодні ще раз вкотре згадаю нашого Василя Нагірного. Тобто документалістика – це якраз от ті моменти, де ти можеш почерпнути ту історію, ту автентику, звідки ти маєш можливість. Є добра, скажімо так, добрий ґрунт для дослідження. А документалістика – це якраз бути в тому місці, бути в тому періоді. Ось, і ми знаємо, що якщо ти маєш таку трішечки зірочку над собою, мається на увазі творчу, де тебе десь трішечки якась рука долі веде, ми можемо навіть назвати той самий фільм про Маріуполь, який ми знаємо. Ось, звичайно, люди не ставили перед собою мету такого грандіозного, я так вважаю, проєкту, але вони були в той час і в тому місці, так? Мали якусь певну відважність це зробити. І тому от вирішуються такі, я вважаю, історичні кінострічки. Тому і в нас на Прикарпатті, в нас надзвичайно велика історія, в нас надзвичайно потужні люди, в нас багате мистецтво, в нас багатий розвиток подій. І так, є що фільмувати. Є що фільмувати абсолютно, тому і це штовхає на те, щоб були гарні професійні роботи. Ви тримаєте в руках книжку, я підозрюю, не випадково. От про кого ця книжка, чи чия ця книжка, про що вона? Я завжди, знаєте, це така кінематографічна біблія Прикарпаття. Не побоюсь цього слова. З архівів моєї пам'яті прочитала. Ця книжечка вийшла у 2019 році. З кіноархіву моєї пам'яті нашого фундатора Юліана Яковини, світлої пам'яті. Пан Юліан присвятив все своє життя встановленню прикарпатського кінематографа. І саме в світ 2019 році побачила ця книжечка, де пан Юліан окреслив абсолютно всі такі основні напрямки розвитку кіномистецтва Прикарпаття. Нашого регіону. Ця книжечка подарована у всій бібліотеці України. Також ми її передали за кордоном в одні з провідних закладів, тому що це таке, знаєте, було перше джерело, першопрохідне наукове бачення саме кінематографу Прикарпаття. Звичайно, тут є декілька таких цікавих напрямів. Це, що стосується ігрового кіно, документального, заснування на, в 1957 році, якщо мене не зраджує пам'ять, нашого кореспондентського пункту «Укркінохроніка», який був заснований на тоді ще Станіслав місто, так тепер Івано-Франківськ, і окреслення якраз від того періоду до, можливо, до минулого, до 2019 року, скажімо так. Ось, в одному з розділів книги це є про наш Івано-Франківський осередок, оскільки ми не могли не написати, так. Тут також є окреслені певні такі моменти, що стосуються арт-мистецтва, тому що в нас активно розвивається і до сьогодні лабораторія арту, відеоарту Івано-Франківщини, де представлені абсолютно цікаві роботи, які брали високу оцінку, мали високу оцінку на міжнародних фестивалях відеоарту. Ось. І також ми можемо тут почерпнути інформацію про основну інформацію, також фільмографію про наших кінематографістів, які, зокрема, працюють тут, на Прикарпатті. Пані Ольго, ми добре з вами пам'ятаємо період, коли старі кінотеатри закрилися, і піти в кіно, ну, це було нереально. Та, і вже за теперішньої, не такої давньої доби, так, почали працювати якісні сучасні кінотеатри, і туди справді ходять на прем'єри, і деколи квиток не можеш купити, правда? О той період, коли не було кінотеатрів, от як розвивалось кіно, і чи воно розвивалось, де воно тоді мало транслюватися, і чи це теж тоді було періодом занепаду? Для самого кіно, як мистецтва. Ви знаєте, завжди надією виростає протидія. Це говорив світлої пам'яті Юліан Яковина.
якраз у ці часи, про які ви говорите, це були ті часи, коли викристалізовувалося наше таке, знаєте, інтелігентне середовище, яке би мало творити кіно в наступному. Тобто, що я маю на увазі? В ті моменти такого перехідного періоду від радянщини, де фактично все державою відкривалось кіно. Ну, тобто це була якась така, знаєте, ніша того пропагандистського такого моменту, де держава, вона завжди підтримувала. Це не тільки було в кіно, це було і в хоровому мистецтві. Так? Період незалежності – це той момент, коли саме пан Юліан Яковина звернув увагу на те, що були можливості підтримати молоде покоління, виховати, яке в майбутньому дало поштовх кінець 90-х, початок 2000-х років, які стали, тобто, свідомими режисерами і кіномитцями. Тому я не вважаю, що це був період занепаду, тому що я ще сама молода людина, ось, що стосується того періоду. Але вважаю, оскільки трішечки досліджувала це питання, що це був перехідний період, старе відійшло, нового ще як такого формувалося, а це був такий період підготовки, де би в майбутньому воно мало дати певні плоди. Ну і дало, зрештою. Звичайно, і це показало те, що активно працював тоді і осередок, і працювали, знаєте, ще були гуртки кіноаматорства, ось, були професійні гуртки, але й було саме в таких, як Народна студія Верховина, така анімаційна студія «Мрія» була, де від маленьких таких маленьких зацікавлень чи анімацією, чи документалістикою, чи ігровим кіно, молодим кінематографістам прищеплювалася любов до професії. І вони абсолютно стійко це проходили і поступали чи до Карпенка Карого, чи на інші факультети, і виростало абсолютно нове покоління. Ну, хочу нашу розмову завершити питанням, які плани у Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України от до завершення цього року? Якісь, можливо, ще цікаві акції будуть? Ви знаєте, ми, звичайно, листопадовими днями зараз будемо пошановувати відому кінорежисерку Кіру Муратову. Ми знаємо, що ми відзначаємо 50-річчя Кіри Муратової пам'яті, і ми знаємо, що багато кінокартин і її творчий шлях був непростим, але надзвичайно потужним. І Івано-Франківщина також вшановує цю видатну постать. Ось, оскільки рік добігає вже завершення, це листопад, грудень. Все ж таки є добрим таким підсумком те, що пророблено, і я вважаю, є можливість таких попередніх обговорень на майбутнє, тому що багато було подій 24-го року. Ми надіємося, що не менше буде подій 2025 року. А в цьому моменті, ви знаєте, хочеться підкреслити, що наші творці осередку, до яких є не тільки документалісти, не тільки режисери кіно, але і сценаристи. Зокрема, хочеться відзначити роботи нашої Мар'яни Мацьків. Нашої, так. Так, тому що я вважаю, що професійність і відданість мистецтву – це, звичайно, про наш осередок. І такі моменти, як графічні моменти створення марок, графічні моменти окреслення і створення фільмів, тобто обрамлення, це художнє обрамлення. І хочеться також згадати Ігора Васюту, який долучився і до створення наших марок, і, звичайно, живе цією професією і у сфері анімації, і в пропагуванні, що стосується нашого молодого покоління, серед молоді, серед дітей, про те, щоб вони більше знали про світ кіно, щоб вони більше могли почерпнути у цю таку велику глибу, тому що світ кіно, він багато відкривається для багатьох, але залишаються там одиниці. Тому такі осінні дні ми пам'ятаємо, що
наших майбутніх кінедокументалістів, наших майбутніх кінорежисерів, наше молоде покоління, але також і згадуємо тих засновників і тих, хто творив перші джерела нашої такої кінематографічної думки. Я щиро дякую вам за цікаву розмову. Так дійсно поринули в історію кіно, трішки згадали ті фільми, які десь справді супроводжують нас усе життя. Я глядачам нагадаю, ми спілкувалися із Ольгою Терешкун, це очільниця Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України. Говорили про українське кіно, про його минуле, ну, сьогодення і майбутнє. Дякую вам, пані Ольго, і до нових зустрічей. Дякую вам.